Вот этим у Ксюхи прошел суд, тот, который вот ее тут в подъезде побили. Короче, суть в том, что суд окончился тем, что сняли обвинение, да? Обвинение, да, получается, с этого работника милиции, если правильно сказать. Потому что хватает доказательства, нету свидетелей, то, что он меня бил. Так что, в принципе, никто его судить не будет. И на данный момент я поняла сама для себя, что если у тебя что-то крадут, бьют или еще что-то, то можно идти домой, спокойно садиться и дальше жить. Потому что на данный момент милиция ничем не помогает. Очень было неприятно то, что вот в суде стояла я и сам судья, получается. Как-то неприятно было то, что он стоит, говорит, типа, ты что, звезда? Типа, киевская приехала, типа, ну, в плане того, что он смеялся с меня, это было очень неприятно. И в тот момент я даже хотела плакать, потому что я стояла, говорю, ну, к чему это вообще, где? Вот дело в том, что меня мужчина побил. А он просто стоял и смеялся с того, что, типа, я звезда, типа, я, типа, крутая, и приехала в село, там, не знаю, что-то доказывать. И это было неприятно. Так что на данный момент хочу пожелать всем в плане того, что если у вас что-то случится, не ходить в милицию, а дальше жить и... То есть здоровее будешь. Я думаю, да, знаете, и в принципе уходить от таких ситуаций. Да, лучше, чтобы такого не происходило. Лучше, чтобы такого не было. Все сказала, все сам была, потом доснимать. Еще и сказали, что Ксюху будут судить за дачу ложных показаний. Можно было все наказать. Ну что, скотина. Это вообще капец, конечно. Тебе надо было камеру туда. Открой. Открой. Ну так иди, дай я чай подивлюсь, как ты колотишь. Мастер-шеф, а ну, суперфиналистка, покажи свои чашки. Да, ты что, сумасшедший? Мухи летают, гляньте, ой, сколько грязной посуды. Да нормально, что ты? А что тут такого? Ну кухня, глянь, как красиво. Можно тебе снимать, можно и так кто тебя снимает уже, господи. Сахар, соль. Не снимай, ты, Самвел, иди не снимай мою грязную кухню. Чего она грязная? Я приеду так дома, до тебя дома снимати. Вигнала. Гляньте, во що превратився Томас, поки мене не було вдома. Який красавець, Боже. Тебе можна взяти на ручки? Іди. Не кусається, Ксюха? Ні. Чого ти, чого ти? Не бойся, зайчик, не бойся. Боже, морда приплюснута. Ну, я тебе линяю, подивись, як шерсть. Ну, що, я ж винен, що не вичовсуєте його. А при чому я? Це Олін. Ну, так все равно. Бідний котяра, глянь, який. Ой, Боже, мій обіжений. Мартин. Мартин? Мартин. Мартин, іди. Іди сюди. Та ти будеш весь шерсті саме. Та нічого, прям там, чи не? Звізда. Дві сіки шерсті виповити. Оце ж треба збирати отак, Ксюха. Це ж треба... А ти свого часу їщі? Звісно, ти що? Есть чесалка, расческа, да, его вычешь, да? Он отъедет. Ой, боже мой. Мы с Алексюхой были на съемке. Привет всем. В общем, у меня есть время немножко, вот это мы приехали в гости. Стоит, о, фу, ужасно. Да, это чесалка. Это, а представляю, коту больно. Иди сюда. Иди, красавчик. Дивись, тут клоки сильные. Вот, бачили, а если ее так вычесывать, он не будет линять, да? Ну, конечно, он же, ему жарко, представь, сейчас лето, ему душно коту. Якщо ти обіцяєш, що він линять не буде, я буду його вичесувати сама. Звісно, нічого, переходи, Дмитрий, йому ж хочеться, щоб за ним ухажували. Глянь, це ж подшерстка у нього там, вона ж густає. Ось це хвост, ось це хвоста, ось це все хвост треба вичухувати. Ой, за хвост, нічого, якщо я за хвост візьму? Та не знаю. А ти некоторі, бачиш, лапи б'є, тому що некоторі коти не люблять, коли їм за хвост. Бачиш, лапи удари. Понравилось. Это падло не трошний хвост. Знаешь, хвостом? Это значит уже недовольный. Давай, поднимай, поднимай. Ой, глянь, недовольный, как сон. Оля будет рада, что я за тебе с котом сюськаюсь. Так, поворачивайся. Я пью на бок, но я боюсь, знаешь, чужий кот, он все-таки он не привыкший, ему тяжело, знаешь, так, чтобы его довериться, знаешь, чтобы его взять на руки. Може дати, може укусити хорошенько. Не бойся, не бойся, красавець. Ти бачиш, що в нього лицо, бачиш, яке, типу, мордочка. Ну, приплюснута да. Немножко. Така порода. Це така ото, помниш, як ми ходили Андрія. З Самвелом, з Яриком? Угу. Що твориться? Красавець такий, такий красавець. Треба вичухувати на виставку, на сич. Рижок, а так красиво.
Томас мене приб'є, як... Побачив відео. Побачив відео, Томас. Не бойся, я тебе відчухну, не бойся. Не бойся, Мартин. Чого ти? Дивись. Тобі буде легше дишати. Друко. Він кусається. Кусається? Та я бачу по ньому, що він такий може шибануть. Умничка. Непорядок, скажи, Марсі, непорядок. Не чухали мене, скільки мені треба, непорядок. Так може він так кожен день линяє? Так кожен день їх чухайте. Оце йому не подобається, бач? Їм не подобається оце, вона болюча немножко. Та не бойся, Марсі, що ти мене пугаєш? Я сам боюсь. На руки його можна брати? Не знаю. Давай хвост. Бачиш, не воно дивись, він тобі зараз сама лучше. Ну давай, хвост треба вичухати. Не спорь со мною. Не спорь. Я кошачий папа. Мартин, не смійся. Вони шума бояться, не смійся. Мартин, що таке? Я тебе вичухав стільки, давай. Вона ще чувствує, коли боїться, розумієш? Яким хвостом бачить діло. Вона це не подобається, ну. Ні, по-моєму буде. Буде, по-моєму. Да, і тут теж не дай, тут больно, да? Я за Яріком женусь. У Яріка скільки штук? 55? У мене будь. Це Оля, це Света, це я, це Мартин, це Віталік, це ти, це Ярік. Це я? А це Ярик, який страшний. Це все так йдуть мої знакомі, поняв? Які попадаються, я кажу, типу, що... Ярик з трьома глазами. Це я, що в мене там крести в глазах. Ми знімалися, на сьомка були Світа, Леденкова з мамою. Я був. Я був з мамою, була Аня Мажник, був Вітя Перехрест. Тобто у нас сьогодні чоловік 5 або 6 було з мастер-шефа на сьомках. Опять почали той мастер-шеф калатить. Світа, Леденкова бідна їхала, казала, ой, опять зараз почнеться щось в Ютубі. Я говорю, успокойся, почнеться. Показали, що, кстати, Ксюха, видела серію з котами? Ні, не бачила. Показала, я з тебе з ума сошло. Показали серію з котами, там, де я з Томасом. І ще показали відео з Ютуба, там, де я... Та, как сделать, щоб прийшла посилка, щоб в подарок. У мене є відео. І там я, вроді, як малюсь посилки, щоб там коробка большая стояла. І, вроді, я малюсь коробки, щоб коробка богиня дала мені ще якісь коробки. І це показали по СТБ. Я сижу там, о, велика жриця посилок. Це показали прямо по телевізору. Це ж не буде прикольно. Та ну таке, знаєш, хоч би виклянче. Ой, ходить з собою любується, ну це взагалі. Звісно, вона красиво накрасила. Все, кажу, виключаю. Пшт, ти чай наварила? Валю. Ой, ой. Що це за шо? А, що ти кажеш не знімати? Тебе шорти такі страшні. Та ладно, Ксюха, всі свої. Виріжеш негайно. Ні, негайно. Треба будеш, треба вирізати, а вони спеціально виложені. Все, хватить знімати мої шорти, тому що... Ой, господи. Це я теж, хватить. Сиди. Звізда і тура. Женщина, сиди. Генький здоровий котяра. Божечки. Противний кот. Він такий непростий кот оцей. Ой-ой-ой, я боюсь. Не-не-не-не. Чо? На пол. На пол, да? Да. Іди-іди, ой, красавица. Аж щас. Дай-дай. Сам балет я приб'ю, я тільки побирала, чесно слово. Це за ставка, ну погоди. Що приб'ю? У вас кот вдома живе, все. Убирати треба 10 разів на день. Приб'ю. Тобі дати пилосос? Работать треба. Давай. Пилосос, держи. Кота завели. За котом, я все його не заводила, вдруг чого. Вдруг чого? Ти живеш тут, за котом кажуть. Савала, ти помниш оці штучки? Та помню, це ж я не взяв. Да, а в мене бачиш? Це давала ота гадалка, яка та сплела куколку таку і каже. Бач, в мене є. Ні, вони, я тобі скажу, по-моєму, вони таке ж, щось приносять хороше, непогане. Ну щось, знаєш, то побили, то ще щось. Не знаю, я от це не взяв. Это я отдал, Ксюха, я говорю, я домой брать не буду. Она наштопала вот этих кукол. Наштопала? Ну, я испугался, что она, во-первых, причем тут для Нового года они вообще на елку их вешают, что-то какой-то символ, чего-то. Она их заговорила, сказала. Я их заговорила, мне не надо. Сама сказала про Бога, потом заговорила. Так, шановні... Шановні зрителі канала Самвела Дам'яна, я хочу вам пожелати процвітання, любви, ласки і ставте лайки під відео. О, Боже! І підписуйтесь на канал Самвела Дам'яна. Підписуйтесь на канал Ксенії Мансирової. Та ну, причинайте, я тебе...
Та, що не? Мої дітері і так підписані, що їм підписати? А, дякую, що дивитеся і мій канал, і сам... Ні, ви, мабуть, Самела підписуєте, якщо правильно сказати. Дякую, що дивитеся мій канал, мені дуже приємно. І я хочу сказати, я, може, там не ідеальні відео знімаю, чи не ідеально розмовляю, але я йду, там, питаюся, де щось поміняти, і на... Я думаю, що в майбутньому в мене будуть кращі відео і цікавіші. Дякую вам. Всім пока. Спасибо тобі, Ксюшка. Спасибо. Шорти не знімай. Захвати. Ходи, ходи. Паразит такий. Мартін, що ти там? Вилазь. Томас побачить, дасть мені посраки.